час підбивати підсумки цього тижня, а він відзначився багатьма несподіванками, зокрема і через примхи природи. Вітаю, це програма «Постфактум». Про найголовніше далі у випуску. Капризи природи для шляховиків і сніг на голову. В домівках вінничан потеплішало. Як економити цієї зими? Почнемо з найхолоднішої новини тижня – снігопаду. Для шляховиків він виявився як у приказці, як сніг на голову. Кажуть, зима для них починається з 15 листопада, аж ніяк не всередині жовтня. Але техніку на вулиці вивели, з негодою борються. «23 одиниці техніки та 70 робітників виїхали вранці прибирати міські вулиці від першого снігу, обробляли дороги і тротуари протиожеледними сумішами. Сили сконцентрували на розчистці пішохідних зон. На дорогі сніжно-очистительна техніка просто зараз не потрібна. Якщо більше 4 см, тоді ми випустимо сніжно-очистительну техніку». «Враховуючи те, що ми знали, що буде погіршення погодних умов, вже на протязі неділі була вивезена піщано-соляна суміш на зупинки, на приватний сектор, на підйоми. Ну і до цього часу вже департаментом було заготовлено 6 тисяч тонн солі. За сьогоднішній день на цю годину вже використано 130 тонн солі». Розкидати її по прибудинкових територіях з самого ранку вийшли майже 500 працівників ЖЕКів. Але в департаменті хвилюються, як снігопад не припиниться ще добу, перевитрат антиожеледних матеріалів не уникнути. Ще влітку шляховики закупили 6 тисяч тонн солі, в дорозі ще 300 тонн. Сподівається, на зиму вистачить. «Ми почали доставку солі ще з квітня місяці і невеликими партіями, бо там були проблеми, перебої в зв'язку з проведенням антитерористичної операції, там були проблеми з железною дорогою, і з вагонами, але ми зарані це все передбачили, і, в принципі, необхідний запас солі, який треба для міста, він є в наявності». А от транспортників непрохана зима не радує. Кажуть, традиційно сезон снігоприбирання відкривається в середині листопада. Тому сьогодні не вся техніка готова. На дороги вийшли 12 машин з 80, що мають в розпорядженні. «Поливалки лили воду, зараз їх треба переоборудувати, все там, зняти насоси, перевірити всю систему, тому що якщо вода залишилася, воно все роздавить і розрушить, нацепити отвали, нацепити щотки, а на ці машини поміняти обладнання, ось ці глобуси наші». Що ж до громадського транспорту, перший сніг йому не завада. Працював без перебоїв, кажуть вінничани. «Я їх не відчула, в усякому разі. Я їх не відчула. Усе нормально. Я доїхала із старого міста, мені потрібно було на курси. І зараз ось, ну, трошечки бачу повний транспорт, але транспорт ходить». «Нема ніяких проблем». Та зовсім по-іншому виглядає ситуація за межами міста. Там за кілька годин насипало 10-сантиметровий шар снігу. В автоінспекції говорять, водіїв попереджали про негоду, але більшість і досі не замінили літню гуму на зимову. «Ви знаєте, не була готова. Вчора щось не подумав півдня, якби без роботи. А сьогодні так якось наплив, всі хочуть поміняти дуже бігом резину. Але я задоволений, тому що я вже замінив резину. І мені набагато вже легше їздити, бо рано дуже було тяжко». «Смотрю прогноз погоди в інтернеті, увидів, що вже мороз, сніг. І поміняв». Автомобілістів, котрі застрягли на автомагістралях, грітимуть гарячим чаєм та кавою, допоки не приїдуть евакуатори. В посиленому режимі також працюють і надзвичайники. Розчищати дороги відправили важку техніку. «Наші сили і засоби готові до виконання робіт в таких умовах погодних. Так як це перший снігопад в нашій області, як завжди, це ускладнює рух на дорогах державного, обласного та місцевого значення». «Ми радимо всім водіям по можливості утриматися в цих декілька днів від поїздок, якщо нема такої великої необхідності». Для обслуговування 2,5 мільйонів квадратних метрів доріг цьогоріч місто купило 2 нових автомобілі «Глобус» та 1 навантажувальник. Останній уже в роботі, а от «Глобуси» з'являться, коли казначейство перерахує за них кошти.
Ну а найтепліша новина – початок опалювального сезону. Він офіційно стартував у середу, адже синоптики прогнозували погіршення погодних умов. Комунальники кажуть, допоки природа дозволяла, подачу тепла відстрочували в цілях економії. Щоправда, за заявками почали обігрівати дитсадки, школи та лікарні. До початку сезону господарники готувались з весни. Перевірили системи теплопостачання, де потрібно замінили труби і модернізували котельні. Тож, кажуть, у домівках вінничан буде тепло і економити вдасться. Місто продовжує економити споживання газу. Минулоріч його використали майже на 125 мільйонів кубометрів менше, аніж зазвичай. В цьому допомогла відносно тепла зима та передчасне завершення опалювального сезону. Цьогоріч комунальники сподіваються на більше. Завдяки модернізації системи теплопостачання вже заощадили 13% блакитного палива. В першу чергу ви пам'ятаєте, що один із таких заходів, може, неприємних був, але нам довелося 23 дні в серпні місяці не подавати гарячу воду будівлю нашим мешканцям. Але виходячи, що то було літо, ми достатньо непогано зекономили в цьому відношенні. Це біля 4 мільйонів кубічних метрів газу. І те, що дуже важливо, в рамках цієї модернізації ми робили заміну безпосередньо самих теплотрас. Якщо сьогодні на обслуговуванні міст теплоенерго комунального підприємства знаходиться біля 200 кілометрів труб, то ми вже фактично замінили на енергозберігаючі труби 46 кілометрів. Тобто фактично це біля 25%. За оновлення міської тепломережі взялися ще у 2006 році. Тодішньому мерові Володимиру Гройсману вдалося підписати вигідний проект енергозбереження зі Швейцарією. Конфедерація дала більше 170 мільйонів гривень на модернізацію системи теплопостачання Тяжилова. Ще 30 мільйонів у неї вклали вінницький бюджет та тепловики. Цим коштом встановили газоощадливі котли та індивідуальні теплопункти. Ми знову ж таки встановили в 100 будинках індивідуальні теплопункти, які фактично автоматично вирівнюють необхідну температуру будівлі. Знову ж таки, елемент заходів по економії. І в нас встановлені системи на цих будинках SCADA, які за рахунок температури повітря теж регулюють подачу газу на котельні. Сьогодні такі ж технології запроваджують і в районі Київської. Вже обладнали 10 теплопунктів та замінили 1,5 кілометри мереж. Після підключення розраховують зекономити 500 000 кубометрів газу. Якщо говорити про проект НЕФКО, то біля мільйона доларів цей проект. Із них 300 тисяч – це дає безпосередньо, безповоротно корпорація НЕФКО. 400 тисяч – міст теплоенерго, ця ж корпорація під 6% надає кредит. І решта коштів – це міський бюджет. Ще більшого результату очікують в місті після осучаснення 4-ї Вінницької ТЕС. На її модернізацію Світовий банк виділив більше 40 мільйонів доларів. У нас є стратегія 2020. От в рамках цієї стратегії ми будемо проводити максимально всі ці заходи і маємо надію, що до 2020 року нам вдасться при спільній роботі з різними організаціями, міжнародними в тому числі, і нашими можливостями максимально приблизитися до того плану щодо модернізації взагалі всієї системи теплозабезпечення в місті Вінниці. Наразі уряд поставив регіонам завдання – скоротити споживання газу на 30%. Для цього перейти на технології максимального енергозбереження і використання альтернативних видів палива. В наступному році в місті на деревині працюватиме 2 котли, а вже сьогодні блакитного палива для своїх потреб воно витрачає на 21% менше. Економити газ цьогоріч будуть і у школі АІСТ. Вона приватна, тож ніяких преференцій щодо оплати комунальних послуг немає. Цьогоріч завдяки спільному з польським посольством проекту у АІСТі на даху встановили 6 сонячних батарей, які і забезпечуватимуть його гарячою водою. Сонячна енергія на заміну електричній. Зекономити 25% на енергоресурсах планують у Вінницькій школі АІСТ. Відтепер гарячою водою її забезпечуватимуть сонячні батареї. На даху школи вже встановили 6 панелей. Проблема збереження енергії теплової, електричної, вона нагальна завжди. Ідею ми не шукали, підказало життя, шукали тільки способи її реалізації.
І таким способом реалізації виявилася наша співпраця давня з польськими школами. Завдяки їй, а ще підтримці польської спільноти і польського посольства встановили сонячні батареї. Вартість проєкту в межах 8 000 євро. Їх профінансувала країна-сусідка. Саме їх ми вибрали як партнерів. По-перше, що це є школа приватна, набагато менше всяких формальностей і інших питань, які зв'язані з документами було. А по-друге, що школа невелика, і легше було набагато її забезпечити якраз в таку систему опалення додаткового обігріву води порівняно з іншими школами середніми, які мають там набагато більше учнів. Протягом дня 6 батарей нагрівають 600 літрів води до 60 градусів. При надлишку тепла його направлятимуть на опалення школи. Акумулюючи сонячну енергію, ми її перетворюємо за допомогою цієї системи в теплову енергію. Значить, це дає нам теплу воду на наш харчоблок, це дає нам теплу воду на наш такий підрозділ, який ми називаємо стартова школа, де навчаються дітки з 3 до 6 років. От, і це дає певну економію теплоресурсів для обігріву всієї школи. Працюють батареї не лише за сонячної погоди. Зимою теж акумулюють тепло, але в меншій кількості. Тоді до потрібної температури воду підігріватимуть електрикою. 100% школа буде обеспечена гарячою водою. Це где-то з марта по сентябрь. Це як би от такі розчетні місяці по сонячній інсоляції. А в принципі, от при такій сонячній погоді в октябрі, в декабрі і зимою теж буде гаряча вода, але єдине, що вона може бути не нагрета до температури там 60 градусів. Проєкт з інсталяції сонячних колекторів у АЕСТі – третій на території області. Два попередніх фінансувалися теж поляками. А вінничани можуть економити на сплаті комунальних послуг в середньому десь до 300 гривень, якщо оформлять субсидію. Заяви на її призначення подали уже більше 20 тисяч городян. 4 з них компенсації на комірне уже погодили. Звертатись до прозорих офісів можуть і переселенці. Для них державою передбачена допомога. Тетяна Яценко – вимушена переселенка з Луганської області. Нині оформляє державну допомогу на себе та дитину. Скільки грошей має отримати, точно не знає. Але, говорить, кожна копійка на рахунку. Приїхала до Вінниці 3 місяці тому. Небайдужі люди допомогли знайти житло в гуртожитку. Ну, квартиру було, да, тяжело знайти, але це теж по той же причині дуже багато біженців, тому тяжело. Середини жовтня у територіальних прозорих офісах приймають переселенців з зони АТО. Тут вони мають зареєструватись, лише за цієї умови одержать допомогу від держави. Люди працездатного віку, то їм нараховується допомога 442 гривні. Якщо це люди непрацездатного віку, то 884 гривні. Допомога призначається не більше, як на 6 місяців. І також вона не повинна, сукупний дохід цієї допомоги не повинен перевищувати 2400 гривень. Лише у Вінниці таку допомогу може отримати майже 2000 людей. Щоправда, не всі бажають офіційно повідомляти про своє переселення. Біля 900 родин – це те, що ми офіційно маємо такі дані, 1920 чоловік, але ми знаємо про те, що не всі мають бажання реєструватися по різним причинам. Хтось боїться за свою безпеку, але тих, які зареєстровані, все, що в межах нашої компетенції, ми, звичайно, їм допомагаємо. В розпалі нині і оформлення субсидій по спрощеній системі. На них претендують понад 20 тисяч вінничан. По 4 000 заяв компенсації вже призначили. Раніше було довше, тепер в зв'язку з новим поміщенням, все, як говориться, по-новому. Середній розмір субсидії у нас виходить 300 гривень. В минулому році це був 120 гривень. Тобто субсидія значно зросла, і ви знаєте, що у нас є нова постанова, затверджені соціальні нормативи. І немає того, що було раніше, да, коли пенсіонер сплачував 10% обов'язкової плати, а працюючи сплачували 15%. Цьогоріч записатись на прийом до спеціалістів прозорих офісів городяни можуть і через інтернет. Такий же спосіб – подати заяву на нарахування субсидії. Щоправда, наразі можливістю скористались трохи більше 1000 людей.
А от на продуктах зекономити не вдасться. Хоч у Мінекономрозвитку прогнозують річний рівень інфляції в межах 20%, фахівці переконані, він буде значно вищим. Але все ж припускають, найближчим часом харчі не дорожчатимуть. Продукти найближчим часом не подорожчають. У цьому переконують фахівці. Мовляв, усі ризики, пов'язані із здешевленням гривні, пік якого був влітку, виробники вже заклали в ціну. Ринок вже відреагував на ту девальвацію гривні, яка відбулася навесні. Тобто, якщо буде більш-менш стабільна ситуація на валютному ринку, ми надалі вже, ну скажімо, через 2-3 місяці очікуємо суттєвого повільнення темпу інфляції. Найбільше курсові коливання вплинули на імпортні товари. Так, від початку року на 60% в ціні зросли тропічні фрукти та риба. Натомість знизилась вартість борщового набору. Причиною цього спеціалісти називають достатню пропозицію продуктів вітчизняного виробництва на ринку. Овочевий сектор, якщо ми не беремо, умовно кажучи, ті овочі, які зараз переходять з продукції відкритого ґрунту до тепличної продукції, вони не зростатимуть в ціні. В молочному секторі ми не бачимо підстав для суттєвого цінового росту через падіння і доволі суттєве просідання цін на світовому ринку. Навіть наші товаровиробники, вони були змушені в серпні місяці і вересні місяці знижувати відпускні ціни на вершкове масло для оптових компаній. Здавалося б, немає підстав і для подорожчання хлібу, адже цьогорічний врожай б'є рекорди, та й ціна на зерно нижча, ніж минулоріч. Однак вартість головного продукту все ж зросла – до 7% на соціальні сорти хлібу і до 30% масового вжитку. Ми кілька етапів піднімали, маєте на увазі спочатку на масові булочну продукцію, а на соціальні хліба. Останнє підвищення було 19 вересня. В межах 30-80 копійок, в залежності від збільшення собівартості безпосередньо кожного продукту. Подорожчання фахівці пояснюють тим, що виробництво стало нерентабельним. За останні півроку в ціні зросли усі складові собівартості хлібу. На 19,5% піднялись тарифи на електроенергію. Майже настільки ж ціни на газ та паливно-мастильні матеріали. Ще на 14,5% здорожчав цукор. Крім того, свій слід залишили і коливання гривні. Є фактор, який впливає відповідно на саму вартість і того ж зерна, і тих же складових собівартості хліба. Це, по-перше, вартість кредитів, які бралися на обладнання для виготовлення хліба, вартість кредитів, які бралися, це мається на увазі, я говорю, за валютні кредити, які бралися для техніки, яка переважно є закордонного виробництва. Ну, відповідно, ріст курсу долара призвів до здорожання самих цих кредитів і здорожання відсоткових ставок. У Мінекономрозвитку прогнозують, що за підсумками року інфляція становитиме майже 20%. Натомість, на думку фахівців, реальне подорожчання товарів і послуг буде значно вищим. Це ще не всі підсумки тижня. Залишайтесь з нами. У другій частині програми ми розкажемо. Бій самоволкам. Борщ на фронт і подарунки з нього. Майже 170 нелегально побудованих об'єктів за 9 місяців нарахувала архітектурно-будівельна інспекція. Мова йде про самовільні забудови, тобто зведення споруд без відповідного на те дозволу. Навіть якщо це балкони, сараї чи гаражі. Проте змусити власників оформити їх офіційно чи знести вдається не завжди. Чому? Далі у матеріалі. Тут мали добудувати один поверх до 4-поверхівки. Принаймні, так вказано в проєктній документації. Втім, за вихідні поверхів побільшало. Про це архітектурні інспекції повідомили мешканці будинку. За відхилення від проєктної документації не великі штрафні санкції передбачені. Від 170 до 850 гривень всього-навсього. Це за відхилення від проєктної документації. Але ми будемо працювати з юристом і, можливо, буде таке, що будемо трактувати про те, що це початок виконання будівельних робіт самовільно другого поверху, то, можливо, штрафні санкції можуть бути 4,250, 5,950. Будівництво офісу заморозили, а до його власника готують приписи. Головна вимога – знести другий поверх. На демонтаж дають тиждень. У разі, як цього не станеться, справу передадуть до суду. А вона там може застрягти на роки. Адже сьогодні в Україні відсутня процедура узаконення самовільних будівництв. Самовільне будівництво оформлялося до кінця 2013 року, потім ця процедура була призупинена. Сьогодні люди не мають можливість, навіть ті, які побудували раніше, у 2010, 2009, 2008 роках, вони взагалі зараз не можуть оформити це будівництво.
Але це не означає, що можна будувати де заманеться. Про свої наміри обов'язково потрібно повідомляти Департамент Державної архітектурної інспекції. Сьогодні людина приходить до нас, дає повідомлення, якому писує там будівельний паспорт. Буквально пару сторіночок він складається з двох-трьох листочків. І заяву, і свідоцтво на право власності на земельну ділянку. Якщо це об'єкт площею більше, ніж 300 квадратних метрів, тоді людина подає декларацію про початок будівельних робіт. Самовільною вважається забудова, яка не має дозволу на виконання робіт. Мова йде не лише про комерційні об'єкти, а й про самовільно зведені балкони, сараї чи гаражі, навіть якщо ті побудовані на старому місці. Цього року таких в області виявили 170, 28 справ вже у суді. Як кажуть в інспекції, амністують ті об'єкти, що зведені без порушення будівельних норм. Власникам лише дають час на проведення до ладу проєктної документації. Якщо об'єкт, допустимо, не відповідає будівельним нормам, стандартам, то тоді йде питання однозначно про знесення об'єкта. Утім, зробити це практично неможливо, бо в Україні немає дієвого механізму демонтажу незаконно побудованих споруд. Адже судове рішення не містить інформації, як це треба робити. А виконавча служба, на яку це покладається, не має сотні тисяч гривень, аби найняти організацію на знесення нелегалів. Наразі в столичній ДАБі подейкують про німецький досвід. Там за кожний невиконаний припис на знесення штрафують, а потім ще виставляють власникові рахунок за демонтаж. Ну, а самовільно забудований кабачок 13 стільців демонтували. Багато років вигорілий на сонці червоний шатер красувався біля паркової арки – однієї з найголовніших архітектурних пам'яток міста. Після восьмирічної судової тяганини з господарем навесні було винесене рішення – нелегально побудоване кафе знести. Генделик кабачок 13 стільців, що біля входу до центрального міського парку на площі Гагаріна, днями демонтовано. Конструкцію кафе розібрали повністю. Тож тепер охочі оглянути візитівку міста, арку зі шпили, можуть зробити це без перешкод. Архітектурну композицію звели в 60-х роках минулого століття за проектом Романа Мархеля і Владислава Горбатого. А в період перебудови поряд із нею потихенько розмістився кабачок. Судова тяганина щодо знесення кафе тривала 7 років. Та підприємець, який самовільно захопив територію, звів генделик, навмисно затягував справу. Вже пройшло всі судові інстанції, вищі судові інстанції поставлено крапку. Ну і зараз підприємець сам добровільно, на підставі постанови ДВС, проводить знесення тої самовільно побудованої споруди. Заступник міського голови припускає, свідомість власника кафе, скоріш за все, прокинулась після елементарного підрахунку. У що виліться демонтаж, яким займатимуться комунальні служби. Городяни особливо з приводу закриття кабачка не переймаються. Вже віджили своє, як би, що я можу сказати. Нічого гарного в них немає. Так що, що то пора, і це пам'ятка архітектури, чого він стояв. Хай собі буде красива арка. Я не проти, щоб тут і були клуби. Хай вони собі будуть, як він тут часний. А що, його закрили, да, бабачі? Да, ну, я не знаю, може тут таке було, знаєте, як то кажуть, на таким нецензурним словом бардак. Тут це, що його закрили, правильно зробили. Чи будуть щось будувати під парковою аркою, наразі ще не вирішили. Хоча, кажуть у мерії, та можуть просто обладнати оглядовий майданчик. Адже поряд Лебедине озеро. Втім, чітко визначають, роботи по облаштуванню території вистачить не на один день. Четвертий гуманітарний вантаж від вінничан відправився на схід. Цього разу бійцям Нацгвардії передали спальні мішки, балаклави, теплі рукавиці, килимки та консерви. На це витратили 140 тисяч гривень, які надійшли від небайдужих людей на рахунки Подільської громади та гармонії. Бути корисною та хоч чимось допомогти бійцям вирішила і родина Оксани Буги. Жінка варить та відправляє на схід заправки для борщу. Діти їй допомагають. Все для того, щоб вояки на фронті змогли відчути смак та запах домашніх страв. Ну, отак. У нас виходить порція буряка. Томат у нас закипів. Забрасуємо сюди буряк. 10 минут оно у нас покипит, через 10 минут мы забросим морковку, а потом пойдет лук,
Оксана Буга майже щодня варить по 20 літрів заправки для борщу. Це не запаси на зиму. Так жінка намагається хоч трохи допомогти бійцям Східного фронту. Каже, одного разу відправила їм на пробу пару баночок та отримала замовлення на нову партію. Хлопці навіть дзвонили і дякували. Якийсь мальчик мені: «Я не знаю вас, большое вам спасибо. У вас такой вкусный борщ. Я уже 3 месяца борща не ел. По большому счету, у меня сыну почти 18 лет. Это следующий год, это уже его год призыв в армию. Не дай бог меня рядом не будет с моим ребенком, но пусть другая мама ему поможет в этой жизни. Сегодня я как чему-то ребенку дам покушать, помогу ему в чем-то. В следующий раз кто-то моему поможет». За місяць жінка відправила на схід майже 300 літрів консервованої заправки. До неї хлопцям треба додати лише картоплі і тушонку. Проблем із нею у вінницьких батальйонів немає. 10 хвилин і борщ готовий. Літрова банка йде на 3 літри води, там картоплі, скільки вони кинуть. В принципі, літрової банки вистачає на 6 чоловік. А якщо закриваємо 3-літровими банками, то каже, на 30 літрів борщу то вистачає. Ой, 15 літрів. Продуктів на заправку йде чимало. Спочатку жінка купувала їх за власний кошт. Згодом овочі почали зносити сусіди, родичі, а там і взагалі незнайомі люди. На приготування 20-літрової каструлі йде до 3 годин. Щоправда, з допомогою сина. Його обов'язок – все нарізати. Сьогодні наскладніше, бо, як зазвичай, потім в очі все попадає та сльозяться вночі все. Готову борщову заправку закатують в банки. Тут довелося вдатись до винахідництва. Перші дні, коли не можу заляти 3-літрову банку, підняти її не піднімеш, черпак не влазить. То ми отак от роздерибанили одну банку від підолії і зробили таку лійку. У нас тепер вже чистота майже на кухні, ну трошки ляпає. Творчо родина підходить і до оформлення передач. За це відповідає 11-річна Настя. Стільники вона вирізає жовто-блакитні стрічки і зав'язує їх на банки. Думаю, дасть оптимізм. Якби весело, що в обичних банках такий креатив придумали. Аби воякам було веселіше, на банки родина клеїть і власні гасла. Придумали і слоган на коробки, у які складають продукти. Українцям – закусь, а для москалів – викусь. Ну, а у відповідь солдати з поля бою передають свої трофеї. Бійці 9-го батальйону тероборони музею 1-ї школи-гімназії подарували прапор України, який пройшов з ними Майдан та був на БМП під час боїв на Сході, разом з уламками градів. 10-класник Степан Сірак про кожний експонат шкільного музею знає від батька. Він – волонтер, який опікується Вінницьким 9-м батальйоном тероборони. На фронт возив і передачу від 1-ї школи. Натомість боєць Миколаєва подарував навчальному закладу синьо-жовтий стяг. Цей прапор був присутній на всіх подіях – 18-22 січня і лютого, коли були вбиті Сергій Нігой, Ян Михайло Жизнєвський, Юрій Вербицький, Роман Сенек, тобто перші вбивства. Після повалення режиму Януковича він вступив у 9-й батальйон територіальної оборони Вінниця. Цей прапор висів з ними в них на БМП, він тобто був при всіх вирішальних боях разом з ними. До школи прапор вперше внесли на День вчителя і одразу ж помістили в шкільний музей поруч з експонатами Великої Вітчизняної та Афганської війн. Він бачив смерті, вогонь, він обгорілий і в бруді, але діти шанували і вчителі шанували цей прапор стоячи. З останньої своєї подорожі в зону АТО батько Степана привіз каску одного з поранених бійців, гільзи та уламки градів. Оцей от осколок від граду, ми можемо побачити, що він дуже важкий, приблизно десь 3-4 кілограми. Його дуже важко підняти і навіть тримати в руках. А що ж подумати, якщо такі осколки вбивають людей і ранять людей? Вже за 2 тижні батько Степана знову повезе допомогу вінницьким бійцям. Куди саме, хлопець не каже. Таємниця. Зізнався лише, що волонтери вже побували в Маріуполі та Волновасі. Так прожила Вінниця цей тиждень. Ну а сьогодні ще один важливий день для історії. Сподіваюсь, усі вже встигли проголосувати, адже наше майбутнє в наших руках. Постфактум зустрічайте за тиждень у цій же порі. Бажаю вам лише приємних новин. Бережіть себе і Україну. Побачимось.